Українські суди під час виборчого процесу працюють в особливому режимі. Принаймні, повинні. Представники політичної партії команди Дніпра 28 жовтня мали необхідність подати скарги в 3 районні суди. Вони зафіксували порушення виборчого процесу і звернулися до судів Чечелівського, Соборного і Центрального районів. У 2 не було проблем. Заяви прийняли і зареєстрували. З 3-м не вийшло. Працівники послалися на те, що години вже не робочі, та звеліли прийти вранці наступного дня. Представники поліцили викликали поліцію, патрульні склали протокол щодо порушення законодавства. Кандидат у депутати міської ради та довірена особа партії повідомили, що прийдуть до суду вранці, але і дивитися крізь пальці на свавілля суду не збираються. В Жовтневому районі у нас прийняли заяву, в Чечелівському прийняли заяву буквально 20 хвилин тому. Без проблем. А чомусь Кіровський суд, в кабінеті головуючого судді були присутні чоловік та жінка, що я вказала в своїй заяві в поліцію, які сказали, що вони сиділи понеділок та вівторок до 10 години вечора, але вони повинні були бути присутніми 24 години на добу, тому що тривав виборчий процес, і відмовили мені в моєму праві оскаржити результати виборів. Цей суд Кіровський не хоче приймати, зачинилися за дверями і нічого не коментують. У них на робочі часи, якоби. У 18.30 вони були. Зараз у вас приймемо заяву, відберемо, якщо ви бажаєте давати пояснення, ми вас відберемо пояснення і далі передаємо на проведення досудового розслідування, будемо розбиратися безпосередньо. Тим по факту, що є.